сьогодні маю чергових гостей, дуже цікавих. Будемо говорити про наше українське, про народне. У нашій студії Вінсент Ріс, президент фестивалю українського танцю, який зараз відбувається у Львові, а також двоє учасників цього фестивалю – Карсон та Ліна. Hello! Hi. Карсон і Ліна приїхали з Канади, так, Ріст? Розкажіть, саме з якого міста? З міста Саскатун. Саскатун. Вони не спілкуються українською, але це діти, які мають українське коріння, правильно? Це правда. Вони обидвоє мають українське коріння. Їхні предки емігрували з України вже давно-давно. А ви також з Канади так приїхали, само, так? Але ви маєте українське коріння. Розкажіть трішки про теж, це. Мій дід емігрував до Канади більше 100 років тому, Снятинський район. Коли була перша хвиля, українці поїхали з Галичина, з Буковини до Канади, до Аргентини, до Бразилії. І зараз в Канаді громади досить сильні, великі, а через танці дуже багато люблять тримати в своїх традиціях. Третій рік поспіль з'їжджаються канадські, українські колективи з Канади до Львова, так само до Львова. Так. І тут створюють такий фестиваль. Скільки колективів цього року? Цього року 11 колектив з різних частин Канади. Ванкувер, Торонто, Едмонтон, Саскатун, Вінніпег. Минулого року були колективи іще з Аргентини, і позаминулого року були з Австралії, і з Англії, і так далі. Наступного року буде з Бразилії, то кожен рік так просто співпало, що цього року було тільки з Канади. Ви лише уявіть, 11 колективів з Канади, але я розумію, що це тільки мала частина тих колективів, які є в Канаді українського танцю. Скільки цих колективів? Ну, приблизно люди рахували, майже в Альберті, одна провінція, є майже 100 колективів. А весь Канада, кажуть, що майже 300 колективів. 300 колективів? І великі, і маленькі, і різні. Кожен село канадське має своя українська церква і колектив. Це чудова інформація. Я б хотіла дізнатися, можливо, хтось з вас, наші глядачі, знає, може зараз нам написати у Фейсбуці. Мені цікаво, скільки колективів українського танцю є в Україні? Чи є? Ну, я також думаю, що кілька сотень, але 300 колективів на цілу Канаду – це дуже багато. А ви є, можливо, керівником якогось колективу? Я колись танцював в ансамблі «Шумка» Едмонтон. Ага. Зараз, ну, працюю з дітьми і організатором. Навчаєте, так? А як виникла ця ідея створення такого фестивалю? Чому саме Львів? А чому саме Львів? Ну, колись давно, давно, коли я ще танцював, я приїхав до Львова і вчився разом з ансамблем «Юніст» львівський. Так, колектив. Знаємо такий. І з друзями познайомилися, і коли я почав привезти студенти з Канади, які хотіли приїхати самі сюди, вони хотіли виступати, не було де. То ми разом з друзями почали придумати, де вони можуть виступати, якісь фестивали ми шукали. Але літом, коли вони мають відпуск, дуже багато фестивалів не було для народних танців. То ми думали, що придумаємо, зробимо свої. А тут всі хочуть бачити Львів, всі хочуть мандрувати по Україні, то вони починають у Львові, і далі вони йдуть в Карпати, Чернівці, Буковина, і далі до Києва. Скільки часу перебувають? Десь 2 тижні. Так. 2 тижні, так немало досить, ну, зраховуючи, яка довга дорога з Канади, то менше 2 тижнів не варто бути у Львові. Правильно. А у Львові тільки 5 днів. 5 днів, це також достатньо. Скажіть, будь ласка, скільки часу відбувається фестиваль? Це сьогодні останній день, це 4-й день, було відкриття в п'ятницю. Суботу ми на площі Ринок виступали, під дощем трошки. Ну, це львівська погода, це безумовно. Вчора ми були на Шевченківській гай цілий день, а сьогодні була гала-концерт. Де буде? Палац на Петрушевича. Палац Петрушевича, буде гала-концерт, якщо ви ще не запланували. О котрій годині? Це в 7-й годині, але кажуть, що, на жаль, вже всі запрошення немає. Так, бачите, але якщо ви є хтось щасливий такого квитка, ми вам по-доброму заздримо. Але я трішки проанонсую, ви дочекайтеся кінця програми, тому що ці двоє танцюристів чудових також нам затанцюють, ми зможемо відчути частинку колориту цього танцю. Скажіть, будь ласка, Вінсент, чи складно знаходити учасників українських ансамблів в Канаді, чи навпаки є великий попит? Дуже, дуже багато хочуть танцювати. Хочу. Є школа, є школа 200-300 дітей, і вони хочуть потрапити в колектив, то дуже багато. Я так розумію, це не аматорські колективи, тому що я особисто стежу у Інстаграмі, в інших соцмережах за колективом, а це досить такі професійні колективи. Ну, вони всі аматорські, але рівень досить високий. Високий.
голодно в Канаді зима, що робити? Треба працювати. І ми так робимо, тому що холодно. Народні костюми. Я також знаю, що багато колективів з Канади замовляють народні костюми не там, а звідси зі Львова. Так, правда? Так, дуже це багато. Правда? Ці костюми з України всі дається. Тобто сюди все-таки контакт з Україною є постійний, а викладачі приїжджають з України з майстер-класами? Дуже багато. Особливо було, коли Союз розпався, 90-х років, дуже багато, була хвиля. І вчителі, і керівники, хореографи поїхали до Канади. Зараз і канадійці, і українці разом співпрацюють. І нема спілька, у нас є сторінка ukrainiandanceworld.com. І там ви можете дивитися, скільки колективів по світі, там покажуть. Та, скільки, і можна дивитися на кожен колектив, хто керує, звідки вони і так далі. Чудово. Ви між собою спілкуєтеся, обмінюєтеся досвідом, номерами? Так, та, є семінари, є конференції. Все дивиться. Українські танці, які вивчають в Канаді, це такий золотий фонд українського танцю, тобто гопак, є свої постановки. Ну, є, наприклад, ансамбль «Вірський». Всі знають, так, на Ютуб, всі бачили. Ми будемо на концерт на День Незалежності потрапити. Але теж люди хочуть створити щось свіже, щось нове. Авраам Енко був в Канаді, і він дуже багато почав. Та, постановок. І тоді була хвиля «Вірський» ансамбль, плюс приїхали різні хореографи, і зараз люди хочуть щось створити свіже. Час від часу вони роблять традиційні танці, але час від часу вони хочуть щось свіже. Чудово. І ви знаєте, мені неймовірно подобається традиція, яка є в Канаді. Я за цим стежу, тому що маю там друзів, і, в принципі, цього дуже багато з'являється в мережі, коли на весіллях, коли одружуються канадійці з українським корінням, коли всі танцюють, виконують в кінці гопак, або такий батл, так, відбувається? Розкажіть про цю традицію. Так, це ми кажемо коломейка. You guys dance the коломейка on the weekend, right? Вони вчора вечір танцювали коломейка. А як це відбувається? Це така традиція? Ми кажемо коломейка, але це, в принципі, це як колись, мабуть, колись гопак танцювали. Люди стають по коло. І це, чому ми називаємо це коломейки? Мабуть, колись музиканти в Канаді грали коломейки, і танцюристи почали танцювати. То така канадська традиція. Тут не так. Ну там такі трюки показують. І хлопці, і дівчата, дівчата обертаси, хлопці, ці такі високі прижки, і все інше відбувається. І це так, кожен хоче показати себе, що вони вміють. І так далі. Це неймовірна красива традиція, зрештою. Скажіть, будь ласка, вже на завершення про наступний рік. Вже є якийсь план? Ви казали, що з Бразилії, український танець привезуть, дуже так? Дуже багато, так. В Бразилії багато. Хто ще? Що ще чекати наступного року? Хто не встиг цього року на фестиваль? Поки що ми знаємо, що буде з Канади, з Америки, і з Бразилії. І ми дуже би хотіли, щоб було ще з Аргентини. Є у Фінляндії. Наприклад, до нас писала група з Фінляндії, хотіла зв'язатися. Це було б дуже цікаво. Хай прийдуть. Хай приїжджають, ми всіх чекаємо. Скажіть, будь ласка, чи вже відомі дати, дні, які будуть? Це буде другий тиждень серпня, 10 по 14. Десь так, як і цього року буде відбуватися ці фестивалі. Бо це якраз два тижні перед День Незалежності, то вони можуть бути і на цей фестиваль, і на той в Києві. Ви відбираєте якісь, робите відбір на цей фестиваль? Є якісь вимоги, чи всі, хто мають бажання? У нас нема фінансової підтримки взагалі, то це всі учасники самі платять, і ми збираємо гроші, і все робимо самі. Але якщо якісь спонсори слухають, було б гарно. Але вони всі самі так. Тобто зараз це відбувається все власними силами, так? Скільки учасників загалом зараз є у Львові з Канади цих фестивалів? Ну, майже 300 людей. 300, не всі танцюристи, батьки і родичі приїхали теж підтримати.
І крім фестиваль, вони теж хочуть до села їхній, побачити рідне селі. Я дуже вам дякую за інформацію, багато корисної інформації. Дякую. Дякую за цю роботу, яку ви робите, тому що це насправді дуже важливо. Нагадаю, що ми спілкувалися з Вінсентом Рісом, президентом фестивалю українського танцю. А зараз ми дамо слово Карсону та Ліні. Вони не говорять українською, але вони танцюють українські танці. І зараз ми разом з вами побачимо, як вони це роблять. Вам слово. Please dance. You guys ready? Go stand ready. Режисери, музику. Thank you.